Дві золоті булави навхрест. У срібному полі червлений прапор, у золотому полі бунчук на червленому древку. У зеленому полі золота печатка. Такий він герб міста Глухова. Це символи гетьманства. У період із 1708 і по 1782 рік Глухів був столицею гетьманської України, резиденцією гетьманів Івана Скоропадського, Данила Апостола, Кирила Розумовського, місцем розташування першої малоросійської колегії, другої малоросійської колегії і правління гетьманського уряду. Глухівське городище у непрямих історичних джерелах датоване 992 роком. Перша згадка про Глухів – місто Чернігівського князівства – 1152 рік. У різні часи Глухів належав Великому князівству Литовському, Речі Посполитій і за польської епохи мав магдебурзьке право. Сьогодні місто Глухів із тисячолітньою дивовижною історією часто називають забутою столицею. А ще це єдине місто в Україні, де міським головою працює уродженець Франції. У листопаді 2015 року всю Україну збурила нечувана новина, що в Глухові з шаленою перевагою переміг на виборах міського голови француз Мішель Терещенко. Нащадок славного роду українських меценатів-цукрозаводчиків Терещенків, які працювали саме в Глухові і де збудували дуже багато об'єктів, які сьогодні є гордістю цього міста. Люди повірили у європейську програму Мішеля Терещенка і в його фантастичну команду. Але замість європейських перетворень сьогодні Глухів стрясають різні ситуації, неприємні, такі як кадрові чистки. Щоб розібратись у цих ситуаціях, ми спеціально приїхали до Глухова. Перша зустріч зранку. Пан Сергій – місцевий таксист. І хотів би працювати, та нудьгує в очікуванні клієнтів. Глухів розвивається чи не дуже? Слабенько. Слабенько. А чого? Ну, хто його знає? Нема в людей грошей. Нема предприятий, так? Да, предприятий взагалі нема. Хлібзавод один працює. Француз. Поначалу щось було, а зараз його нема тут у Глухові. А де він? У Києві. В Києві живе, а тут в Глухові числиться мером? Ну, так виходить. Город пустий. Це сьогодні неділя, так і що шевелиться. В такі дні взагалі немає. Поїжджало дуже багато. Росія, Польща, Словакія, Чехословакія взагалі. Ну, хто помоложе, тут уїжджає. Перспективи нема, так? Да? Нема, абсолютно. Раніше краще жилося, більше роботи було, тому що заводи працювали. 20 років проробив сільхозтехніки я. Жили з радістю, як кажуть. А зараз, ну що, от виходить, треба на службу 120 гривень віддати. А їх же заробити треба? Ну, а їх треба заробити. Заробив я 35 гривень сьогодні. Проте в середмісті гетьманської столиці Глухова прямо перед входом до приміщення Глухівської мерії зібралось велелюддя. Люди говорять, без попередніх оголошень чи заяв, а майже стихійно, але вийшли на протест проти свавілля міської влади. Що завдяки саме вашому приїзду дуже багато людей, я маю надію, дізнаються нарешті, що ж насправді відбувається в нашому рідному місті. Дійсно, у 15-му році глухівчани обрали міським головою Мішеля Терещенка. Тоді він мав величезний кредит довіри. Люди вірили, що місто буде розвиватися за європейськими та демократичними цінностями. Але, на жаль, ситуація виявилася зовсім протилежною. За останній рік Мішеля Терещенка майже немає на своєму робочому місці. А якщо він не приїздить, то лише для того, щоб знову підписати розпорядження про звільнення наших працівників або побути на загальноміському заході, щоб нагадати глухівчанам, що все ж таки в нас є міський голова. Люди розповідають, усі 3,5 роки від часу виборів об'єктами пильної уваги Мішеля Терещенка є сфери соціального захисту, освіти і медицини. Але увага ця особлива, бо у цих підрозділах він міняє керівників. На мою думку, звичайно, там працює більше людей. І як особисто, наприклад, мені говорив Руслан Володимирович, нам потрібно поставити потрібних людей на ці ключові посади, щоб ми мали змогу виконувати свої певні завдання. До речі, вони цього ніяк не приховують. Тобто вони говорять зі мною відверто. Я знаю, що на наступному тижні я також буду звільнена, тому що не пішла на певні вмовляння, їх погрози. Буквально цими днями, 13 травня, розпорядженням Мішеля Терещенка звільнена з посади керівник міськвідділу освіти.
В цьому році у мене 30 років педагогічного стажу. Я працювала вчителем школи номер 1, школи номер 6. Я працювала викладачем агротехнічного коледжу інституту. Я працювала директором школи номер 2. І з 27 листопада 2013 року я працювала начальником відділу освіти. І раптово, як грім серед ясного неба, близько 5 годин вечора 13 травня 2019 року я отримала розпорядження міського голови. А на сьогоднішній день це міський голова Мішель Петрович, як я його називаю, Терещенко, який звільнив мене за пунктом 2 статті 40 Кодексу законів про працю за невідповідність займаній посаді. За 5,5 років, поки я працювала начальником відділу освіти, жодного дисциплінарного стягнення у мене не було. У листопаді 2017 року я пройшла атестацію як посадова особа органу місцевого самоврядування. В лютому 2019 року я пройшла щорічне оцінювання як начальник відділу освіти. Оцінку відмінно, міський голова добре. У березні 2019 року я була нагороджена почесною грамотою міського голови. І тут невідповідність займаній посаді. Тобто я вважаю, що це рішення невмотивоване, безпідставне, незаконне. Про причини свого звільнення говорить прямо. Напередодні мого звільнення, 8 травня, я отримала пропозицію в ультимативній формі, що мене, як начальник відділу освіти, їх задовольняю, але мені потрібно звільнити 3 директорів закладів загальної середньої освіти. Це директора школи номер 2, НВК номер 4, НВК номер 5. Тому що на сьогоднішній день вони є депутатами, які представляють опозиційні політичні сили до міського голови. Ви ж прекрасно розумієте, що я відмовилася прийняти таке незаконне рішення. Закінчується навчальний рік, у нас ДПА, у нас ЗНО. Звичайно, ми працюємо заради інтересів дітей. Я маю впевненість, що ми закінчимо успішно навчальний рік, але ми все рівно будемо протестувати проти беззаконня, яке твориться в міській раді. Ну і це не тільки міський голова, найближче оточення, які вважають, що раз вони в далекому 2015 році прийшли до влади, то вони можуть як царі, колись я вчитель історії правознавства, як царі колись керувати одноосібно в нашому місті. Поміж освітян на мітингу так само звільнені за інакодумство проти волі міського голови і представники інших бюджетних установ соціального захисту і медицини. Працювала 17 років начальником управління соціального захисту населення Глухівської міської ради. Двічі була звільнена, двічі я поновлювалася на посаді, а потім із-за погроз. Я написала заяву, за згодою сторін звільнилася. Перший раз звільнена Демішевою Оленою Миколаївною, секретарем, другий раз вже міським головою. Причини були це те, що я не погодилася вийти з коаліції і залишилася опозиційним депутатом. Я позафракційна, але йшла на вибори від фракції «Воля народу». Ми бачимо те, що звільняються неугодні, руйнується інфраструктура нашого міста, йдуть погрози депутатам, не допускають депутатів до роботи сесії міської ради. На сьогоднішній день бюджет міста так і не прийнято, бо не допускають депутатів, не маємо можливості зібратися і вирішувати всі болючі питання, які вже на сьогоднішній день є. Мішель Терещенко у численних публікаціях і в центральній пресі говорить про те, що в Глухові він наткнувся на страшенний спротив своїм ініціативам, на те, що представники колишньої влади чинять йому спротив, вставляють палиці в колеса будь-яким його ініціативам. Чи це так дійсно? Якщо людина бажає працювати, вона спільно з усіма депутатами, не дивлячись, яких вони
фракцій, партій знаходить спільну мову, і вона об'єднує всіх для вирішення будь-яких питань на благо нашого міста. Але, на жаль, цього в їх команді такого немає. Вони тільки можуть погрожувати, звільняти неугодних, розправлятися, заводити людей до суду. Судові витрати вже настільки перевищують використання бюджетних коштів, що я думаю, ці б кошти, якби направили на потребу для вирішення нашого міста, то була б дуже гарна сума. Посада головного лікаря, обурюються глухівчани, теж виявилась у їх місті політично конфліктною. Одна єдина лікарня – це наша лікарня, яка не перетворилась в комунальне на комерційне підприємство. І якщо ми не зробимо цього до 1 січня 2020 року, ми взагалі втратимо можливість лікуватися в своєму місті. Але міський голова, незважаючи на судові рішення, не визнає депутатів, і між ним та депутатським корпусом немає ніякої згоди. У нас проводився конкурс, і знову ж таки, за дивним збігом обставин, саме Руслан Володимирович Павленко був тією головою конкурсної комісії. Двох осіб кваліфікованих не допустили. Я як посадовець не маю права коментувати дії конкурсної комісії. Але міський голова, якого, до речі, не було на місці, коли люди не витримали, глухівчани прості, прийшли до стін міської ради просити провести прозоро цей конкурс. Ні міський голова, ні секретар міської ради не почули ні представників громадськості, ні представників громад, ні представників Глухівської районної державної адміністрації, бо лікарня обслуговує не тільки наше місто, не тільки глухівчан, але й Глухівський район. І все ж таки посаду обійняла та людина, інтереси якої лобіювали і Олена Миколаївна, і Руслан Володимирович. Главврачом поставлен чоловік, якого не приємлять ні город, звичайні люди, ні медработники. Ну, опять-таки, повторюсь, медработники бояться відкрито це виразити, бояться об этом сказати. Хоча кулуарно практично 95% больниці проти цього главврача. На сьогоднішній день, вчора було, в п'ятницю, було собрання з представителями району, путівських докторів і представителей адміністрації Путівля, Кролєвця. Річ повинна була йти о формуванні госпітальної ради, але нашому городу в даній ситуації нечого предоставити і нічим заінтересувати ці райони, дабы ми відповідали госпітальному округу і к нам хотіли їхати лечитися. Вот. Це все результати дії команди нашого мера і самого мера в тому числі. Він ставить на ключові пости своїх людей, які потім будуть йому обеспечувати, скажімо так, адміністративний ресурс на предстоящих виборах. Що зробив Мішель Трещенко і що робить в тому, щоб втілювати медичну реформу, тому що на органи влади покладені певні обов'язки, які мають бути виконані, да, щоб Національна служба здоров'я належним чином потім фінансувала роботу? Останні півтора року нічого не робиться для того, щоб медицина в Глухові розвивалась і як-то приумножала себе оборудованням, спеціалістами, дабы як-то наша отрасль відповідала статусу госпітального округу і для того, щоб сюди, скажімо так, заінтересовувати пацієнтів із інших районів. Всі ті європейські цінності, на які ми сподівалися, які будуть з приходом теперішнього сегодняшнего нашего мэра и его команды, все они, эти надежды, пали прахом. Так дискредитировать себя, как дискредитировал себя наш мэр и его команда, это редко кому удавалось. Вот так обмануть и подвести своих избирателей. Правда, з Європи до нас доходили не лише європейські цінності, а й шпіцрутини. Це такий довгий товстий дубець із лози, введені Петром І у 1701 році, а відмінені лише у 1863. І всі от ці переміни, всі ці увольнення, вони тільки політизовані. Це ніякого відношення до професіоналізму цих людей не має. Все заполітизовано. В своїх інтересах, ніяких європейських демократичних цінностях, які нам тут обіцяли, здесь речі не йде. Згуртуватись і боротись, але не за посаду, а за те, щоб змусити міського голову Мішеля Терещенка дотримуватись закону. Така мета глухівчан, що протестують проти беззаконня посадової особи місцевого самоврядування, що мав би бути гарантом законності у Глухові, акцентує представник галузевої профспілки. Зараз наше завдання – захистити права
нашого члена профспілки Васянович Людмили Григорівни і не тільки її, а всієї освіти. Ми разом, ми тільки разом, тільки згуртовано, ми можемо відстояти свої інтереси, права і захиститись. Ну, власне, це і є громадянська позиція. Громадянська позиція, так. Повинно все бути за законом. Її звільнили за статтею 40 пункт 2. Невідповідність займаній посаді. Скажіть, будь ласка, як може бути невідповідність займаній посаді, якщо стаття 13 закону про професійне зростання працівників від 12.01.2012 року свідчить, конкретно говориться там, що атестаційна комісія виносить вирішення, чи відповідає займаній посаді людина, чи не відповідає. Як ви вже чули, що було чітко сформульовано, що атестацію Людмила Григорівна пройшла, і за результатами атестації вона відповідає займаній посаді. Це перше. По-друге, якщо людина не відповідає займаній посаді, то відповідно повинні якісь бути докази, що вона неналежним чином виконує свої обов'язки. Але, вибачте, таких доказів на даний момент ні звернень освітян до нас, як до профспілки, не було. Представники педагогічних колективів Глухова переконані, в ситуації, що склалась, мовчати неприпустимо. Як законослухняний громадянин України, я вважаю, що я сьогодні повинен бути тут. Єдине, що в даній ситуації я хочу сказати, повинен сказати, вважаю, це те, що відбувається в нас не лише в місті, все те, що відбувається у нас в державі. Розумієте, мені, можливо, найбільш прикро і боляче за ту ситуацію, в яку потрапила зараз освіта. Тому що я підтримував ті зміни, які відбуваються в державі. Я був руками і ногами за те, що було у 13-му, 14-му, 15-му році в державі і в місті. Я сподівався, що коли до нас прийде людина з Європи, я маю на увазі пана Мішеля, до нас прийдуть європейські цінності. Я сподівався, що той закон, який прописаний у нас в державі, він буде використовуватись спочатку у нас у місті, а потім буде використовуватись в всій країні. Я відчуваю себе зрадженим. Зрадженим у моїх сподіваннях. Я все ж таки вважав і вважаю, що за 29 років в Україні можна було навчитись не використовувати закон, а користуватись законом. Якщо завжди мовчати і боятись за те, що тебе звільнять, наступати на власне я, толку з цього не буде. Буде така ситуація, яка зараз склалась. Міський голова у своїх рішеннях не самостійний, а керований власними підлеглими. Такі думки висловлюють люди. Влада в нашому місті, на жаль, зосереджена в руках лише двох людей. Це секретаря міської ради Олени Миколаївни Демішової, яка була головним бухгалтером фірми «Лінен Овдісна» Мішеля Терещенка, та донедавна безробітного, члена виконавчого комітету міської ради, а наразі начальника управління соціального захисту населення, особистого юридичного консультанта міського голови Руслана Володимировича Павленка. Саме ці люди в нашому місті вирішують, кому працювати, а кому ні. Саме ці люди в нашому місті готують відповідні документи, кладуть їх на стіл міському голові, а він їх підписує. Для мене, як для заступника міського голови, яка вже один раз була звільнена і поновлена на роботі, незрозуміло, чому мій керівник не розуміє, що відповідальність за кожен підпис несе він, а не ті особи, які готують йому відповідні документи. Зі своїм болем та наріканнями на роботу обраної ними міської влади і звичайні жителі Глухова. Страдаємо ми, беззащитні глуховські люди, пенсіонери. Значить, сам місяці субсидії вони дали, оце дають такі твереті. Субсидії треба було нам отримати за півмісяця. Не знаю, хто це виноват, як це виноват. За півмісяця мені треба було отримати субсидії 1422.27. Вони ж дають мені в цьому місяці субсидії 4215.63. Якщо ви зробили цю ошибку, чому ви її не вернули, самі не поправили? Значить, мені треба государству зараз вернути 2790. 103,36 копійок. Ще за те, що я верну, а таких же в Глухові не одна, я тисячі, ми повинні ще заплатити по 32 рубля. 25 рублей у касу, 7 рублей за те, що гроші перешлють. Опять по 32. І він кожен раз, як виганяє людей, каже, ми зазиваємо комісію прозору, компетентну. Де тут компетенція, де тут прозорість? На нову греблю на вулицю Некрасова. В цьому году збирали ми підписи, дали нам 1,5 мільйона гроші. Я не політик, я всього не можу знати. Но
Не давали ці гроші. Ціленаправлено суми дали нам гроші. Приїхали, було собрання, люди всі почули, що буде строїтися дорога. Заключайте тендер. Заключили тендер не з тим, значить, чоловіком, який должен робити. Заключили з другим, і то не такий. Зараз у них один чоловік, який їх обслуговує, я не можу його називати, не хочу я його називати. Тільки одному довіряють. Без тендера, без нічого. Він робить всі дороги. Тому що там, ми самі розуміємо, хороший откат. От і все. Горбасьова, ми знаємо як хірурга, і ми знаємо його як главврача. Це достойна людина. Громак – достойна людина. Васильєва, до кого не обращаюся, всі допомагали. Васянович, за що їх увольняють? Чого люди страдають? І це тільки увольнення. Став на місце не одного робочого місця, тільки увольнення, увольнення, закрити народну трибуну. Все. Я не знаю, як це. Поможіть нам, Глухову, як-небудь удержатися. У нас такий безпреділ у місті робиться. І за, як у нас стал мер городом Терещенко, и вот это такое творит. Взял свою команду Демишеву, которая у него работала бухгалтером там где-то на пенькозаводе, вот. И Павленко, тюремщика, который задавил моего внука. 24 года мальчику было. Вот это 3 года он опять дали, 3 года отсидел. 320 тысяч должен, он ни копейки нам не платит. Сам Терещенко не находится в городе Глухове. Он живет в Киеве постоянно. Он только делает подписи. Она позвонила Демишева, что надо сделать. Он приехал, подписи поставил и все, и уехал. Что изменилось в городе? Ничего, ничего. Кроме вот это вот поставил памятник Шевченко. Все развалил. Дороги развалены, уборки никакой нету. Зимой, вы знаете, сугроби, по сугробам ходим. Лед, когда снег тает, невыносимо идти, ноги ломают люди. Никто не выходит ни в детский сад на работу, никто не выходит в школу. И пусть тогда поднимается весь город, чтобы закончить это безобразие. Думаю, что скажу от всего народа города Глуха, от всех жителей, что мы устали так жить. Мы проголосовали за Терещенко. Мы понимали, что он не сделает за один год Францию с Глухова. Но он нам много обещал. Говорил, я сделаю 4000 рабочих мест, я приведу в город инвесторов. Я многое сделаю для города. Я набрал фантастическую команду. Так подождите, а что вы сделали за это время? На работу мы не ходим. Фантастическая команда делает в городе полнейший беспредел. Нам не нравится нам, пожалуйста, мы уволили из соцобеспечения начальника Громак. Нам не нравится главврач, мы его увольняем. Да он просто не поддерживает мою политику. Как это так? Как так можно жить в городе? Депутатов признаны уже судом, их не заводят в сессию, сессии заваливаются, нету бюджета. Как город живет? Что он сделал для города? Ну вот взял бы он, хоть бы раз взял, отчитался, собрал бы горожан. Мы собирались, мы его спрашивали. Отчетов не было, да? Отчетов не было. 85 дней человек отсутствует на работе. Мы платим налоги, для чего? Скажите, пожалуйста, кому? Зачем мы его содержим? Я сегодня хочу обратиться к депутатам. Дорогие депутаты, услышьте нас. Пожалуйста, соберите сессию и выдвигайте импичмент мэру. Мы вас очень об этом просим, иначе город, его скоро не будет. Позицію міського голови щодо звільнення головної освітянки Глухова Людмили Васянович озвучує телефоном секретар Глухівської міської ради. Ті люди, які там звільняються, ж звісно, якщо вас звільняють і за такою статтю дітей на відповідній займаній посаді, вам, можливо, як прикро, і ви намагаєтесь повернутися до роботи і працювати далі. Але, звісно ж, колектив, з якими ви працювали роками, він вас підтримує. Угу. Але це посада органів місцевого самоврядування. Є освітня реформа, є поняття щоденної роботи, є поняття роботи з населенням не в ракурсі посадового особи, а от в ракурсі того, що треба чути населення і змінювати під його потреби, враховуючи законодавчу базу. Угу. Коли начальник не чує скарги від батьків, не хоче чути, і там дуже часто обзиває батьків поганими словами, угу, то це ненормально.
Питаємо у пані Олени щодо індивідуальних особливостей робочого графіка пана Мішеля Терещенка, Глухівського міського голови. Стосовно того, що він з'являється, є дату обліку робочого часу. Колишній голова його постійно запитує, куди їздить у відрядження, якщо вони такі є відрядження, і по дорозі людські автомобілі запитує копію. Тому все у нас під пристальним контролем колишньої його опозиції. Але хочу сказати, що в тиждень голова буває 2-3 дні. У нього є певні життєві обставини, що він має бути в Києві, тому він виїжджає за ці дні, він зарплату не отримує. І взагалі в нього таке бачення, тому що люди не зовсім всі розуміють. Міський голова – це не людина, яка вирішує поточні проблеми міста. Там прибирання сміття, там якісь там щоденні питання. Міський голова в його баченні, я з ним повністю погоджуюся, це людина, яка заводить інвестиції, це людина, яка лобіює інтереси міста в загальнодержавному баченні, скажімо так. Тому саме цим він і займається. Ті 4 тисячі робочих місць, що обіцяв предвиборній програмі мер, жодного не виконано. Та інфраструктура, ті інвестиції, які він теж обіцяв, що надійдуть до міста і місто буде розвиватись. Але, на жаль, ми бачимо, що йде повністю руйнація. Місто занепадає. Украй заполітизованою і протизаконною називає гостре протистояння громади і міської влади в Глухові і депутат Сумської обласної ради. Виконком на чолі з міським головою Мішелем Терещенком, ігноруючи повністю всі вимоги чинного законодавства, яке регулює у сфері праці взаємовідносин, звільняють людей неугодні, і ніхто не дивився на їх професійний рівень, а звільняли виключно за доцільністю та особистою відданістю. Зараз в судах різних інстанцій там більше декілька десятків справ. Люди судяться з Глухівської міської ради, і всі справи міська рада в основному проігрує. Шлях вирішення такої ситуації може бути тільки один – це зміна міського голови, це, як вже депутатський корпус зможе, він зміни дивиться, тому що чим далі, тим Терещенко більше свавілля допускає. Звільнені педагоги та працівники інших бюджетних структур налаштовані відстоювати своє право працювати вільно, законно і без тиску. Я обов'язково буду подавати позов в суд. Я впевнена, що у нас освітянська дружна команда і незаконність мого звільнення обов'язково буде підтверджена, і я знову повернуся на свою посаду. Чи припиняться кадрові ротації? Чи знайде в собі політичну волю Глухівський міський голова, аби сісти за стіл перемовин із громадою міста, що повстала проти його стилю європейських реформ, покаже час. Однак Глухівська громада вже показала свою згуртованість і волю за право жити у рідному місті і бачити не його занепад, а реальний розвиток. Наша неділя, вона весь час публікує, скільки мер знаходиться на робочому місці. 80 днів з нового року, 80 днів його не було на робочому місці. Якби я не вийшла на робоче місце, або хтось із нас не вийшов, не прийшов на урок, на заняття, що було б з нами, да? Що було б з нами? Да? А так можна. Вони поставлені тут працювати для чого? Для нас, для людей. Ми працюємо для дітей, вони працюють для нас. А якщо вони нас не чують, так наша нам така влада? У нас тільки і діє мер, що звільняє. Потім поновлює. Та на що це таке треба? Да. А це, оце вся робота. Одні суди. Ми, кажу, чим дітей, що ми нащадки козаків, ми повинні бути першими, ми повинні вивчати, вихований якийсь патріотизм, да? А чого ми дорослі, а самі мовчимо? 6 червня 2019 року виповнюється 210 років з дня народження генія світової літератури Олександра Пушкіна. І як в цій ситуації не згадати його рядків із п'єси «Борис Годунов»? «Мір ведает, сколь много витерпели, под властью жестокого пришельца». Опалу, казнь, безчестие, налоги. И труд, и глад – все испытали вы. Я знаю багато людей,
підтримують нас, але мовчать. Мовчать з різних причин. Тому велика дяка тим людям, які не побоялись, прийшли сьогодні і висловили свою позицію. Я думаю, що коли дуже багато людей говорять правду, всіх не накажуть, всіх не звільнять.